Давайте поблискаємо в долоньки. Давай! Ялиночка, гори! Гарний дядь.
шукаю знову, діда. Дякую.
відбувається, то ви вкроєте підходи, а від твоїх взятки це Дякую.
Тримай! А дедушка мороз не дедав. Мамка, тримай! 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 Та Люсик! А ну я косок поставлю, бо вот дід не заражає. Тримай! А ну-ка, дивись, сейчас посмотри, как гарит. Мочные, такие подарки.